Цікаві речі відбуваються в Міноборони. Ось перед вами боєць добровольчих батальйонів, які самовіддано захищають Україну. Боєць є, але вартує натягнути фуражку армійського чиновника, і він зникає з поля зору уряду. Як зняти шапки-невидимки з добровольців? Відкриваємо очі уряду. Вона любить переглядати ці весільні фото. Красива невеста, красиве плаття таке. Це в якому році? В цьому році. В цьому точно. Да, то есть, да, ми розписались в цьому році. Тоді Еліна востаннє була по-справжньому щаслива. За три дні її коханий чоловік В'ячеслав Галва відправиться на війну. Живим вона його більше не побачить. Слава, це чоловік настільки великий, відкритий людей. Чоловік, який ніколи не було ненависті. Чоловік, який любив всіх. Він був одним із найкращих розвідників і військових інструкторів України. Просто тренував батальйон. Він собі ходив на всі відповідальні завдання. В'ячеслав Галва, позивний Кузьміч, вчив молодих хлопців вести бій та берегти життя під ворожими кулями. Він навчив багатьох людей зараз виживати і тим самим зберігає для матерей, отців, цих самих дітей. Але своє життя він не зберіг. Трагічно загинув під час спецоперації. В'ячеслав Галва був справжнім героєм. Тепер героєм доводиться бути їй. Еліна тісниться в орендованій квартирі та сама забезпечує двох дітей. Осталась особенно сейчас вся тяжесть перелегла на плечи старшего сына, ему 14 лет, уроки, и все время говорит: «Мама, почему я?» Я говорю: «Потому что папаня нет, говорю, потому что ты остался старшим мужчиной в семье». І щодня оббиває пороги чиновницьких кабінетів з надією отримати хоч якусь допомогу від держави. Обращалась в разные как бы ведомства. Вначале обращалась в Министерство обороны, по следующим шагам это було Міністерство внутрішніх справ. Поки результату немає. В'ячеславу відмовили в наданні статусу учасника бойових дій через те, що не знайшли рапорт про його призначення в батальйон. Прийшов відповідь від замміністра Авакова, да, в якому було сказано, о том, що так як він є воєнний пенсіонер і доброволець, то на даному етапі і на даний момент нет нормативних актів, які б дозволяли видати цей статус учасника бойових дій. Таких історій тисячі по всій Україні. Ось, наприклад, сім'я цього молодого героя, 18-річного Олександра, який загинув на передовій. За упокоєння душі спочилого раба Божого воїна Олександра. Ніколи не побачить пільг лише через те, що хлопець не чекав запрошення від держави, а сам пішов на фронт. Силові структури вне государства, які не підчиняються государству, государству не нужно. Постанова Кабінету міністрів від 20 серпня 2014 року не надає статусу учасника бойових дій солдатам, які воюють у складі незалежних добровольчих угрупувань. Это значит, что по данному порядку некому написать, ну, вот примерно вот такую бумажку, которая есть у меня. Это выдержка из приказа командира части о том, что такой-то, такой-то, то есть я участвовал. А отже, ці сміливі хлопці не мають права отримувати зарплату, пільги чи хоча б зброю. Воюють, як можуть. Щоб сьогодні їхні родини, чи вони самі ходили, доводили те, що він отримав поранення, що він був в зоні бойових дій. Це ганьба. Знайомтесь, Борис Гуменюк. До війни він писав вірші, сьогодні пише нову історію країни під ворожими кулями. Я готовий загинути сам і вбити стільки ворогів, скільки потрібно. Щойно на сході пролилася перша кров, він зібрав таких же відчайдухів, як сам, і вирушив на передову. Доброволець, на жаль чи на щастя, куди більш ефективний боєць, аніж боєць, який мобілізований. Шановний Петро Олексійович, бійці батальйону ОУН вимагають, щоб українська держава визнала їх підрозділом, який приймає участь в бойових діях. Пан Борис неодноразово звертався до представників влади з проханням визнати існування добровольчих угрупувань у зоні АТО. Я особисто а тим паче комбат Коханівський зустрічався майже з усіма замісниками і помічниками Авакова.
підпадали, нам було відмовлено, скажімо так, в створенні батальйону. Сьогодні від таких принижень він втомився. Тож за справу беруться журналісти програми «Гроші». Я починав свою службу в марті 2014 року з воєнкоматом. Він також пройшов через пекло АТО. Успішний юрист Ілля Костін тепер допомагає бойовим побратимам в статусі їхнього адвоката. Все-таки, що цим питанням потрібно зайнятися більш кардинально і придумати механізм. Ну, свідчення, показання ніхто не відміняв. Адвокат запевняє, надати статус учасника бойових дій добровольцям просто. Достатньо не приймати закони. Достатньо внести змінення в одне постановлення. Ініціювати їх можуть уже нові народні обранці, серед яких, до речі, з десяток комбатів, яким має бути близька ця тема. Будь ласка, прошу включити систему реєстрації. Допомогти добровольцям погодився комбат Айдару Сергій Мельничук разом із лідером правого сектора Дмитром Ярошем. Законопроект про надання статусу учасників бойових дій добровольцям вони вже внесли в парламент. Ми подали законопроект на те, щоб добровольці, які приймають участь в АТО, теж отримали статус. Але ці статуси потрібно розділити на статус учасника АТО і на учасника бойових дій. Маленька перемога вже є. Добровольців почули. А отже, є і надія, що найближчим часом цих героїв не лише почують, а й оцінять так, як мають цінувати справжніх патріотів своєї землі. Слава Україні!